Сьогодні Полтава прощається зі своїми героями, які до останнього подиху були вірними важкому, але почесному обов'язку захисників батьківщини. Солдат Медяник Віктор Вікторович народився 27 березня 2000 року, проживав в місті Полтава, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, загинув 22 серпня 2024 року в Курській області Російської Федерації. Солдат Ільїн Олександр Сергійович народився 27 червня 1968 року, проживав в місті Полтава. Захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України, загинув 20 серпня 2024 року у Курській області Російської Федерації. Молиться за спасіння душі. Ще молимось за упокоєння душ спечелих родів Боже, Олександра та Віктора. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Висока пресвяченіша.